На сьогодні росіяни знищили в Україні потужностей на понад 5 мільйонів тонн зерна. В усіх категоріях господарств області зернові та зернобобові культури уже зібрали на площі понад 305 тисяч гектарів. А це 67% прогнозованої кількості. До початку повномасштабного вторгнення Житомирщина стала однією із областей, яка гарантувала продовольчу безпеку України. Чому так сталося? Тому що більш кліматичні умови дозволяють вирощувати. Не так давно Житомирщина виробляла 1 мільйон тонн зерна, сьогодні вже я говорю про десь 3 мільйони, можливо, і більше. Бо ще збирання зернових не завершено. Але, на жаль, у нас почалася війна і є великі проблеми із логістикою, із реалізацією зерна. І через те, що на півдні багато у нас складських приміщень, переробки, рашисти розбили. Логістика в Європу вивозити складновато. Невеликі фермерські господарства та агровиробники зіштовхнулися із тим, що через недостатні темпи експорту минулорічного врожаю зберегти новий ніде. Господарство Михайла Литвинчука знаходиться у Житомирському районі. Вони обробляють 370 гектарів землі. Фермер каже, через складнощі із логістикою запізнюється й у зборі врожаю, бо ж місця для нього немає. Саме на період збирання врожаю приходить пік, коли важко найняти автомобілі, щоб врожай вивезти. Не вистачає площ зберігання для того, щоб його зберегти. І через те, що зараз пшениця зберігається, яку ми теж розраховували частину вже продати до цього часу. І на сьогоднішній день ми, грубо кажучи, на місяць чи на півтора місяці ми відстаємо в темпах збору врожаю через те, що в дощі комбайни не можуть збирати. І як тільки з'являється погода, тобто в нас просто комбайни, фури, сушки, очистки, все просто в один момент забивається якби продукцію для доробки. Якби. І по суті ці потужності не розраховані, щоб в один момент і сушити і пшеницю, там, і соняшник сьогодні збирають, і сою ще сьогодні збирають. Хоча ці види продукції збирались зазвичай у нас в кінці серпня, у вересні. Аби зберегти український врожай, на поміч знову відгукнулись міжнародні партнери. Сьогодні лише фермери Житомирщини отримали 2255 рукавів та 5 одиниць техніки для тимчасового зберігання зерна. Один такий рукав вміщує 200 тонн зерна. Це зберігає кошти, що нам зменшує навантаження на логістику, яка в нас і так перевантажена, зменшує кошти собівартості продукції, наші затрати і, відповідно, якби дати можливість знизити ціну на продукти харчування і в Україні, і в світі. Таких рукавів загалом Україна отримала 30 тисяч. Їх на безоплатній основі передала Японія, Корея та Канада. Керівник проекту каже, це не остання допомога для українських фермерів. Водночас передача цих рукавів – це і нові робочі місця для місцевих. Відповідно, брак потужності України на сьогоднішній день складає майже 30 мільйонів тонн. Наш проект сьогоднішньою допомогою вирішує питання на 7 мільйонів тонн в планах ФАО і донорів ще поставити від 2 до 3 мільйонів тонн обладнання для зберігання зерна, збіжжя, для того, щоб воно могло дождати свого часу для експорту або переробки на нашій території. Потім будуть діяти ще інші програми, які пов'язані з тим, що першочергово нам необхідно допомагати сільгоспвиробникам в логістиці і зберіганні зернових. Це будуть інші види допомоги, пов'язані з сільгоспвиробництвом. Це може бути насінництво, це може бути тимчасові ангари для зберігання зернових, це можуть бути генератори для підтримки інфраструктури господарства. Співпраця наша з міжнародними партнерами є неоціненною. Під час війни дійсно нам самим було впоратися вкрай важко. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Сьогодні вкотре хлібний дім і, зокрема, Аркадій Нухимович Маргуліс привезли в Україну від Нідерландів
допомогу, дві швидкі допомоги, ми чули вартість 50 тисяч євро, і ці швидкі доставлені, їдуть працювати в два міста, які чи не найбільше постраждали, це Овруч і Малин, які потребують цих швидких допомог. Тому дякуємо нашим благодійникам, дякуємо волонтерам, дякуємо нашим міжнародним партнерам, які допомагають нам в дуже непростий час. Запрошуємо представників лікувальних закладів отримати гуманітарний вантаж. Дякую вам. Дуже дякуємо вам і вітаємо ще раз. Я благодарю Бога і наших друзів з Голландії, які купили ці машини і пригнали їх, щоб для нужд больниць Малина і Овруча, які постраждали від агресії Росії проти України. Пусть ці машини служать для слави Божої і для допомоги людям. Взагалі збираються потреби від різних лікарень, і вже безпосередньо Хлібний дім і Аркадій Нахимович Маргуліс, вони комплектують ту від тієї потреби. Ви бачили, що минулий раз це були лапароскопічні стійки, які вкрай необхідні і для нашої, в тому числі, і обласної лікарні, тобто для таких великих навіть медичних закладів. Тому формується потреба, і вже там наші міжнародні партнери знаходять можливість допомагати конкретно в конкретній лікарні конкретними засобами, автомобілями, як сьогодні. Велике спасибі за підтримку, за розуміння, тому що досвід дійсно показав, що такого транспортного засобу нам дійсно не вистачало. Різні були часи, різні були потреби, і тяжко було, якось викручувалось, але сьогодні це стане набагато легше. І, скажімо, цей автомобіль дає змогу і легше працювати, і ми сподіваємося, що обов'язково він комусь врятує життя. А це сьогодні дуже є важливо. Книга не лише найкращий друг людини, а й спосіб відволіктися від буденного життя. Особливим читання є для дітей, адже це наче віконце, через яке вони бачать, пізнають світ і самих себе. І маленькі житомиряни, з якими нам вдалося поговорити, полюбляють читати змалечку. Ти любиш читати? Люблю. Ти хотів цю книжечку? Так. Тобі було цікаво? Так. У мене дуже багато книжок. Зараз ще читаю про барона Мюнхгаузена. Моя найлюбленіша книжка – це «Міфічні істоти». Та тепер Данило відкрив для себе нову письменницю, з якою вчора познайомився під час презентації чергової книги. «Навіщо песикові гавкати? Дитяча книжка про доросле». За словами авторки, в ній розкрите актуальне та важливе мовне питання. Песик прийшов додому і сказав: «Тато і мама, мені не подобається наша мова. Гав-гав – це так грубо звучить, некрасиво. Мені подобається мова киця. Це ж так ніжно і лагідно. Няв-няв, я буду нявкати». Йому батьки казали, що так робити не треба. Ми песики. Песики мають свою мову. Але він їх не послухав і пішов, і там його чекали пригоди. Я показала на такому дитячому рівні оцю важливість через мову себе ідентифікувати. Аби оточуючі сприймали головного героя книжки як песика, він має гавкати. Так і українець, аби справді бути ним у суспільстві, має говорити українською. Адже перший маркер, який ідентифікує людину – мова. Ось таку головну ідею передає, здається, дитяча історія. Батьки ж юних книголюбів кажуть, для них це ідеальний варіант пояснити дітям важливість володіння солов'їною. Це є улюбленою письменницею дітей. Тобто реально всі книги цієї письменниці вони дуже люблять. Всі герої, вони просять перечитувати, самі там передивляються ілюстрації. Ну і коли побачила, що вона приїжджає, то звісно, само собою, що ми, по-перше, книгу я про неї знаю, я знала тему цієї книги, і я хотіла її купити, я шукала вже на сайті авторки, її там немає. Ну і тут подвійна і книга, і зустріч з авторкою. А також, кажуть матусі, читання для дітей – важливий елемент відпочинку від тих жахіть, котрі щодня доводиться бачити та чути маленьким українцям. Зміна обстановки – це поринення в новий світ, в інший світ, в якому війни немає. На презентацію книги від Лариси Ніцой прийшло близько 40 дітей, хоча спочатку організатори планували 25 відвідувачів. Кожен з маленьких гостей отримав книжку у подарунок. Від Житомирської міської ради всіх
запрошених діточок сьогодні, які самі за афішою, за телефоном телефонували та реєструвалися, чекає подарунок. Житомирська міська рада дарує кожному, кожній дитині, кожному маленькому гістю таку книгу, з якою вони можуть підійти до Ларіси Ніцой, поставити автограф та побажання від самої авторки. Я думаю, це буде чудовий подарунок для дітей до Дня української мови та писемності. Наприкінці презентації усіх юних книголюбів пригощали соком та солодощами. Вікторія Гнатюк, Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Майже 3 хвилини відео, понад 500 тисяч переглядів, сотні позитивних коментарів та реакцій. Такі результати роботи житомирянок над кавером пісні «Враже». Валерія та Наталія щорічно брали участь у міських грантах та створювали різні соціальні проєкти. Та з початком війни творчість перейшла на другий план. Однак після пережитого жаху, болю та переживань за рідну Україну вирішили передати свої емоції через відеокліп. Я перший раз з'їздила у Київ, я побачила всі ці руйнування не тільки на фотографіях, не тільки на відео. І мені захотілося зробити щось, ну не знаю, українське. І зрозуміла, що реально, коли почалась війна, ми просто припинили щось робити цікаве, щось, ну, вважали це недоцільним. Тому поки їхала назад додому, слухала цю пісню у наушниках. От і вирішила, що ми маємо її відтворити. Захотілося саме от під час війни зробити щось таке тематичне, щоб воно відповідало ситуації, але при цьому, щоб воно несло сенс. Валерія переписала трошечки текст, і тому це надало якийсь шарм, якусь таку свою цікавинку, родзинку і особливинку, можна так от сказати. З того моменту ідея почала розвиватися. Тривали обговорення формату, локації та команди. І хоча в деякі моменти закрадалися думки змінити пісню, вони відразу ж витіснялися. Тому що саме «Враже» найкраще передає емоції кожної українки, і, зокрема, житомирянок. Вона і магічна, і містична, і трошки моторошна. Вона показує це як просто крик, дуже такий тихий, але моторошний крик жіночої душі. Як це сприймається українським народом, як сприймається ця вся ситуація з війною. Саме тому, напевно, її ми і вибрали. Від ідеї до реалізації минуло близько 2 тижнів. Досить швидко вдалося знайти команду. Частина з них стала. І, як жартує організаторка, їх не довелось шукати. Усіх об'єднало натхнення. Та дівчата кажуть, найбільше часу зайняла підготовка. З нею ж і було найбільше проблем. По-перше, дуже сильний вітер, і воно то все просто зносило. По-друге, те, як одна із наших коліжанок перла пенька, котрий потрібен був як підставка, як декор, і вона його волокла і намагалася перевернути на одну сторону, на іншу, подивитися, де менше моху, але то все відповідно не помогло. І, напевно, третій момент, що там взагалі відпочивала людина, і вона малася привезти своїх друзів, і ми кажемо, ні-ні-ні, ми забронювали, тобто з природою і з лісом це місце на сьогодні, тому ну все, відміняйте. Майже усі декорації взяла на себе Катерина, котра також на один вечір перетворилась на українську відьму. Її завданням було зробити для кожної дівчини віночок та знайти матеріали для антуражу. Буквально те, що є на вулиці, я маю на увазі ті школоски для вінків, усі ці матеріали. Та взагалом все, що вдома є, будь-яка тканина, будь-яка річ непотрібна, вона вже є матеріалом. Після декорування локації, запалення вогнища та проговорення ключових моментів розпочалась зйомка. Головною технічною складністю було те, щоб коли людина слухала пісню, вона в відображенні картинки бачила все те, що вона сама уявляє. І ось це й було найскладнішим – передати оце враження. Та за словами дівчат, основною частиною готового кліпу виявилась імпровізація. Саме тому все вдавалось практично з першого дублю. Усі ці, так скажемо, репетиції, вони також були записані. Тобто в готовому варіанті запису вони були. Тобто
це був чистовик одразу. Та для самих моделей найскладнішим виявився холод. Кожна з них намагалась робити усе, аби жоден глядач і не подумав про те, що бодай одна з них змерзла. Жовтень, тому що ми були одягнуті, ну, дівчата, колготки, якась термокофточка, але воно всі ці сукні, вони були дуже легенькі. І ти в будь-якому разі йдеш, і наче ось багаті є, воно начебто гріє, але зверху холодно. Але нас зігрівали хустки, нас зігрівав багаті невеличкі, ну і відповідно атмосфера. Окрім того, створювали складність димові шашки, з якими дівчата хоч і працювали неодноразово, однак в таких умовах точно вперше. По-перше, я не була впевнена в тому, що їх можна запалювати, тому що все ж таки це ліс і війна, хто знає, як це розцінять. От, але ми дуже швидко дмухали на них, щоб вони швидше розліталися. Створював дим складність і для самої зйомки. Однак, за словами оператора, саме з ним виявились найкращі кадри. До того ж, у цей час вже досить швидко темніє. Тому було завдання встигнути усе до повної темряви. Хоча й вона додала магічності відеоряду. І впродовж усієї зйомки оператор намагався вхопити кожну емоцію та почуття дівчат. Сама пісня передає український дух. Передає основну думку в тому, що в кожній українській дівчині є ота відьма. І передає її оці всі почуття, що вона ненавидить свого ворога, який прийшов на її землю, і вона його не хоче тут бачити. І тут подається оця магічність української землі. І дівчата дуже сильно хотіли передати цю думку. Вийшло чи ні, судити, мабуть, тільки глядачам. Але я постарався зі своєї сторони, і дівчата теж. І, вочевидь, усі старання команди були немарними. Відео набуло шаленої популярності одразу після публікації. До того ж, роботу дівчат відмітила авторка оригіналу пісні та залишила свій позитивний коментар під кліпом в одній із соціальних мереж. Тож, організаторка дійства каже, повністю задоволена. Ну, давайте серйозно, сценарію не було. Тоді, коли на такі зйомки має бути підготовлений план, що хто робить, якось розкадровка зроблена. В нас цього не було. Я просто показала картинку, я хочу ось так, дівчата, імпровізуємо. Так що я вважаю, дівчатка впорались на всі 100. Звичайно, кажуть дівчата, усім подобатися неможливо. Тому були негативні коментарі. Однак і на них реагували спокійно. В першу чергу, зізнаються, робили це для себе. Та своє головне завдання виконали. Змогли передати те, що закладали у сенс кожного кадру. Перш за все, непереможність українських жінок. Оскільки українська жінка могутня, сильна, і ми говоримо зараз навіть не так про фізичну, напевно, силу, як про духовну, моральну. І жінки, вони підтримують чоловіків, вони, як то є, шиє є голова. І ворог не зможе встояти перед українською жінкою, оскільки, ну, буде тобі враже, так як відьма скаже. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.